Пан моє святло і моє збавлення, Пан охова життя моєго. Противники і вороги мої самі спотикаються і падають. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю сердечно всіх вас на святої мши. Дякуємо доброму Богу за ласки, за дар Божої милосердності над нами. Идем под опекою сердца Иисуса в этом червені месяце и просим Божьего благословения для Анны Шевчук, день народження. Нехай добрий Бог благословить. І в інтенції Ангеліни, а в ласках Божих сьогодні екзамени. Боже, допоможи нашим дітям, нашій молоді, екзаменах, щоб вони справді мали становлення в учебу, а далі і добре католицьке християнське життя. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу всемогутному, вам, брати і сестри, хто згрішив я вельми думкою, вам, вчинкам, занедбань. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшу, посюди Панну, аньолов і вас, брати, сестри, помоліться за нас. Нехай змилується над нами Бог усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Молимся. Всемогутний Боже, криниця всялякого добра, вислухай наші покорные просьби, освяти наш розум, щоб ми познали тое, що праведно, и с Твоею допомогою это виконували. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог празднує веки вечные. Читання першої книги Володарстваў. У тыя дні король Ахаб паслаў да ўсіх сыноў Ізраіля і сабраў усіх прарокаў на гары Кармель. І падышоў Ілья да ўсяго народу і сказаў: «Ці доўга будзеце хістацца ў два бакі? Калі Пан ёсць Богам, то ідзіце за ім, а калі Бааль, то ідзіце за ім». І не адказаў народ яму ні слова. І зноў сказаў Ілья народу: «Я адзін застаўся прарок Пана, а прарокаў Бааля 450 чалавек. Няхай дадуць вам 2 цялят
І няхай яны выберуць сабе адно целя і рассякуць яго, і пакладуць на дровы, але агню не падкладаюць. Я ж падрыхтую другое целя і пакладу на дровы, але агню не падкладу. Вы заклікаеце імя Бога вашага, а я буду заклікаць імя Пана. І той Бог, які дасць адказ праз агонь, ёсць Богам. І сказаў у адказ увесь народ: добрая прапанова. І сказаў Ілья прарокам Бааля: выберыце сабе адно целя і падрыхтуйце першымі, бо вас шмат, і заклікайце імя Бога вашага, але агню не падкладайце. Узялі яны целя, якое было дадзена ім, і падрыхтавалі, і заклікалі імя Бааля з раніцы да поўдня, кажучы: Баале, пачуй нас. Але не было ні голасу, ні адказу. І скакалі яны вакол ахвярніка, які зрабілі. Калі настаў поўдзень, Ілья пачаў смяяцца з іх, кажучы: крычыце мацней, бо ён Бог, магчыма, ён задумаўся, або заняты чым-небудзь, або ў дарозе, а можа, ён спіць, то няхай прачнецца. І пачалі яны моцна крычаць і калоць сябе паводле свайго звычаю нажамі і дзідамі, так што кроў лілася па іх. Мінуў поўдзень, а яны ўсё яшчэ прарочылі аж да часу вечаровага ахвярапрынашэння, але не было ні голасу, ні адказу, ні знаку увагі. Тады Ілья сказаў усяму народу: ідзіце да мяне. І падышоў увесь народ да яго. Ён жа аднавіў разбураны ахвярнік Пана, і ўзяў Ілля 12 камянёў па колькасці каленаў сыноў Якуба, якому Пан сказаў: Ізраіль будзе імя тваё. І пабудаваў з гэтых камянёў ахвярнік у імя Пана, і зрабіў вакол ахвярніка роў ёмістасцю 2 статаў зерня, і паклаў дровы, і рассек целя, і паклаў яго на дровы, і сказаў: напоўніце 4 збаны вадою, і вылейце на ахвяру ўсе спалення і на дровы. Потым сказаў: зрабіце гэта другі раз. Калі яны зрабілі другі раз, сказаў: зрабіце ж тое трэці раз. І зрабілі трэці раз, і вада палілася вакол ахвярніка, і роў напоўніўся вадою. У час вечаровага ахвярапрынашэння падышоў прарок Ілля і сказаў: Пане, Божа Абрагама, Ісаака і Ізраіля, няхай пазнаюць у гэты дзень, што ты адзіны Бог у Ізраілі, і што я, слуга твой, зрабіў усё паводле слова твайго. Пачуй мяне, Пане, пачуй мяне. Няхай пазнае народ гэты, што ты, Пане Бог, і ты навернеш сэрца іхнае. І сышоў агонь Пана, і паглынуў ахвяру усе спаленні, і дровы, і камяні, і пыл, і праглынуў ваду, якая была ў рове. Убачыўшы гэта, увесь народ упаў ніцма і сказаў: Пан ёсць Богам, Пан ёсць Богам. Гэта Слова Божае.
з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон і пророків. Не відмінити прийшов я, але виконати. Бо справді кажу вам, покуль не проміне небо і земля, ні водна йота, ні водна ришка не зникне з закону, покуль не збудеться все. Тому, коли хто порушить одну з гэтых найменших заповідей і навчить гэтому людей, той найменшим назоветься в Владарстве Небеснем. Хто ж виконає і навчить, той великим назоветься у Владарстве Небеснем». Это слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть гріхи. Хвала Єсусу Христу. Шановні, чуємо так само сьогодні велике, величне слово Збавителя, не тільки вже про світло, як ми розважали вчора, і соль. Ісус зносить нашу віру, молитву, добрі вчинки, як то є світло. А щоб їх заховати, дається соль, молитва, сакраменти святі, щоб чоловік не вивітрив, але заховав собі це світло. А сьогодні ми чуємо, Збавитель каже про навчання. Як навчання? Ми не можемо створити школи і так далі, групи людей навчання. А проповедование, заохота. Если мы про Владарство Небесное с повагою, пиетизмом, верою, любовью говорим, вспоминаем, заохочиваем, ось это есть навчание людей привить любов до життя вечного, до духовного, до Божого, небесного. І тоді буде названий чоловік та особа великшим в Владарстві Небесному. Коли ж ви будете унижати хвалу Божию, аби як говорити про, ну да, там, да, вечность есть, да, так. Ви унижаєте себе, і нехай навіть ви віруєте, нехай навіть завжди ви йдете з Богом, але Ісус каже, будете названі найменшими в Владарстві Небесному. Яка найменшість і найвеликшість нам не зрозуміти, бо это простор Духа, это присутность Божия. І тут ми відчуваємо, що якраз таки прославлення Бога, это дається для того, щоб ми самі прививали собі і іншим эту любов. Наприклад, як ми вспоминаємо про батьковський дом, про дитинство, тие вулиці, городов, вьосок, колоній. Як ми безупинно вспоминаємо ті чи інші моменти в житті і виношуємо їх і дякуємо Богу за ласку Божую. І так само, коли ми, як сказати попросту,
зажглись небом, павлением, любов'ю до Бога Отця, тоді ми безупинно вспоминаємо про небо, тоді ми безупинно напоминаємо другим, то люди добрі. Тут ми приходні, гості, побили пару тих десятків годів. До 23-5 годів ще діти. Потім тих, скільки там, 40 годів, а потім знову на пенсію. Все, ви вже живіть хоч 200 годів, але ви вже ще більш гості. Ні на роботу, ні на обов'язки, ні на службу праці, нікуди ви. Все вже будьте вдома, там, на дивані, біля телевізора, на грядках. Все. И это еще раз напоминает, что мы тут гости. Почекайте, а где наш дом? И тут, да, Иисус сегодня каже, если вы справді полюбили Бога як Отця, який для нас посилає свого Сина Ісуса Христа, Голгофа, криж, смерть на крижі, воскресення Христове. Ісус допомагає нам про святое причастя, молитви, набоженства, щоб ми безупинно пам'ятали, що нашим домом є небо. Та, може, навіть ні наша квартира, ні наш дом, ні всі наші великі чи малі багаті, навіть не наші діти, сім'ї і так далі. Бо приходить чоловіку час, момент, і чоловік відходить відсюди. Не глядячи, як потрібен для своїх дітей чи внуків, скільки роботи не зроблено. Пошли. Иди додому Отца Небесного. Вот это да. И тому, шановні, ми недавно мали свято Божого тіла, шли в процесії вокруг костела, і так не було нам дозволено пройти через город, славить Ісуса, благословлять город, вулиці, доми, сім'ї, і людям так само свідчення, то наш вічний дом в небі, а не на могилках. Бо коли навіть святар на похованні співаємо вічне спочивання, дай їм Господи, це не означає спочивання в землі, спочивання в небі, душам. Бо за душі ми молимося, а не за тіло. Тіло ми достойно складаємо до святої землі, а ми вічне спочивання для душів. А не трогайте могили, бо тут їх вічний спочинок. Там нема. Це часово так само. Бо буде воскресення, день судний. Так що і там нема нам постоянного пробивання. Тільки небо. И тому в Божьем теле мы идем за Христом. А значить, то так само при закінченні життя, скільки Господь визначив, ми далі йдемо за Христом. Бо Ісус каже, де я буду, там і буде мой вірний слуга. Правильно? В домі Отця моєго много помешканняв, каже Ісус, всім. Тільки прийдіть. І тому Божє тіло, ми так, діти наші сиплють веточки, люди на Божє тіло приходять з різними букетами, квітками, вянушками. І нас, бачу, в костелі, парафії такої традиції нема, але вспомните свої родні парафії.
де гэтый тыдзень весь в касцёлах што заставалася? Букеты, вянушкі, кветкі раскладалі людзі на лавках, на алтарыках по боках, всё. І до завтрашняга дня октава заканчэння Божага цела. Завтра гэты дзень, чацвер, і людзі прыходзілі на набажэнства, асвячэнне і забіралі гэтыя букеты, вянушкі дадому. І дома яны крыху падсохшы, трывалі даўжэйшы час. Божага цела. Традыцыя стагоддзямі. І таму трэба в наступныя гады, каб мы таксама гэта памяталі, бо гэта дае такую адзінства, сувязь з касцёлам, са святам Божага цела, гэтай радасцю, што Божа дапамажы, каб мы ішлі заўсёды за Табою. І так як гэты букет, вяночак, кветкі, якія мы несем в часе працэсіі, так каб былі нашыя добрыя ўчынкі, вера, любоў. І тым самым, Божа, мы славім Цябе душою і сэрцам. Таму, шаноўныя, няхай сёння наша такая малітоўная сустрэча дапаможа нам зразумець веліч Христовых словаў, дзе Езус заклікае, то славіць Айца Нябеснага, неба і валадарства нябеснае будзе вялікім валадарстве нябесным. Хто ж не выказваецца пра валадарства нябеснае з радасцю і не заахвочвае іншых, значит, і сама не вельмі палымнее. Таму тут нам якая навучка? Робім виснову. То в розных сустрэчах, в сям'і, в гасцях, просто в сустрэчах не толькі гаварыць, а якая пагода у вас, а як у вас са здароўем, а якія у вас навіны. Бо нема за што спросить. Погода. Погода як і всюду. Он синоптиков, посмотри в телефон. А ні слова нема, а дзеці, внукі, а ці ви ходите в касцёл, царкву, а ці ви молитеся дома, а як у вас паводзіны, а ці ви наведваеце нядзельную школу, а ці ви венчаныя. Пра неба. А калі пра пагоду, будзем маленькімі ў валадарстве нябесным. Таму Езу дапамажы нам, каб мы сапраўды духовна ўзраслелі, разумелі гэты стан нашага хрысціянскага паклікання. Амен. Молимся. Закон Пана досконалы і ўмацоўвае душу. Таму просім Бога, каб Ён даў всім сілы выконваць Яго запаведзі. Молімся за ўсіх хрысціян, каб яны былі паслядоўнымі і шанавальнікамі Божых запаведзей. Молімся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары пазналі Божыя запаведзі і жылі паводле іх. Цябе просім. Молімся за заканадаўцаў, каб яны устаноўленыя імі нормы не супярэчылі Божым запаведзям. Цябе просім. Молімся за грэшнікаў, каб, дзякуючы ласцы Хрыста, яны вярнуліся на дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб сустрэча з жывым Христом у літургіі дапамагала нам захоўваць вернасць
Божьим заповедям. Тебе просим. Божа, вислухай молитви собраних тут верников и зраби, щоб ми йшли дорогою Твоїх заповідей. Праз Христа, Пана нашого. Благословенный ты, Боже, Иисусе, хто подякує, як Він став для нас таким життям. Благословенный ти, Боже, тепер і навіки. Благословенный ти, Пане Боже, Благословенный ти, Боже, прими нас, Господи, які стоїть перед тобою. Молітеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Божа наш Ойця, глянь ласкаво на наше служення. Прими дари, які ми Тобі складаємо, і умацуй нас у любові. Раз Христа Пана нашого. Пан з вами. Гору серцем. Подякуєм Пану, Богу нашому. Заправди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, щоб ми завсюди всюди Тобі дякували, Пане святий Ойча, всемогутний вечный Боже. Твоя безмежная слава виявилася в тим, що Ти своєю Божою моцею прийшов на допомогу людям і про свого Сина, який став чоловіком, визволив нас від вічної смерті, і таким чином всім, кого загубив грех, вернув життя про смерть Пана нашого Єсуса Христа. Праз Його Твою велич прославляють хори ангелів, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, щоб і наші голоси долучилися до їх, разом з ними співаючи.
Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты крыніца всялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вспоминаючи смерти и воскресение Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, якія паснули в надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужили удзел в жыцці вечным, єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом яе обранником, со святыми апостолами, со святым Богумилом, опекуном сённяшняга дня, святыми Симоном, апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі і всіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойца Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Айцу Небесному, як нас навучив
Jezus Chrystus. Просим Тебе, Божа, збав нас ад усяго злога, дай ласкава спокой у дні наші, нашому народу Беларусі. Дапамажи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і пришестя Бавце нашага Єзуса Христа, по Твоє. Пане Єзу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, годно с Твоей волей одарить Его спокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Спокой Божий, няхай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам. Гэта ягнец Божий, вось той, який бяре на сябе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа няхай захаває нас на життя вічне. Кров Христа няхай захаває нас на життя вічне.
Пан святыня моя и мое пристанище, Збавца мой, Бог моя допомога.
Молимся. Милосердний Божа, нехай гаючая ласка Евхаристии вызволить нас от схильностей до зла и веден на шлях цнота. Праз Христа Пана нашого.
Єзу тихий покорний серця. Молимся. Всемогутний вечний Боже, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им в имя Сына Своего, Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людского, глянь на тих, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтара. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоему, каб ще боль з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючись заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи празня згоду одлучився от Тебе. Приведи их до пристанку правды и единства веры, каб хутко настала одна овчарня и один пастырь. Одари костел Твой беспечною свободою, дай всем народам спокой и згоду, зраби, каб на всей земли от краю до краю один взносився голос. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Ваниловича. Завтра, этот день, 20 годов, як перевезли его останки з Польщи Бидгощи у Минск, Беларусь, на родину, 20 годов тому назад. Отче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, то виявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и Он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была Его внутренним святлом, походнею добрыни и справедливости до людей розних віровизнанняв, у яких завсёди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був айцом і опекуном. Добрий Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства.
об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якую взношу до Тебе з надією, то в хуткім часі ён буде включений у лік Твоїх святих. Amen. Святий Арханьоле Михале, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховай в нас справу Твоей милосердности, каб ми неспинно згадуючи таямницю нашого збавлення, достоїлися тримать яє плен. Праз Христа Пана нашого.